Более 300 юношей и девушек надели лейтенантские погоны вместо курсантских в минувшие выходные в Харьковском национальном университете внутренних дел. Все они уже получили распределение в разные райотделы и управления страны. Около 30 в Луганскую и Донецкую область. Нема такого района, где нема райвидела милиции. И там надо ехать туда и выполнять свои обязанности. Сейчас, как никогда, слова присяги, они актуальны. Раніше ми там присягали, казали на вірність народу. А що це, що думаєш, що не вірить, що це таке далеко було? А зараз це так, так важливо, так, ну, практично. Зараз перевіряється на вірність народу. Випускники, як один, утверждають, їхати в гарячі точки готові. Новоиспечені лейтенанти уверені, у них вийде не вступати в конфлікт з собственним народом, самим соблюдати закон і построїти українську міліцію нового образця. Ми, як би, цей випуск, який нас воспитала та ситуація в Україні, і воспитала нас той патріотизм, який присутствував в цьому університеті, який давав нам ректор, давали проректора, давали наші начальники этот патріотизм. І я доволен то, что в первую очередь я закончил этот университет, потому что он дал мне, во-первых, это любовь к своей родине, любовь к тому, что ты делаешь, к своей работе. В первую очередь, закон Украины про милицию, там написано, что мы должны защищать гражданин Украины. И я буду этот долг, этот обязанность, я буду нести всю жизнь, потому что я дал клятву народу Украины, и я буду ее в первую очередь и до конца буду, до последнего я буду эту клятву держать. Коли ты бываешь так само в том же самом управлении на Волині, і бачиш, як себе поводять міліція, а потім як це показують по телебаченню. Це зовсім різні речі. Міліція себе, як правоохоронці Харківщини, так і правоохоронці Волині на досить високому рівні несуть службу і охороняють громадський порядок. Це ви можете бачити і тоді, коли якісь заходи відбуваються на площі в Харкові, і коли наших правоохоронців відправляють так само охороняти блокпости Візьом. Я як командир групи, мої магістри брали участь в охороні громадського порядку. Вместе з випускниками з материкової України лейтенантські погони отримали около полусотні курсантів кримчан. Вони відмовилися переводитися в російські вузи і тепер отримали направлення в різні міста України. Николаева, Алексей Антонов, агентство телевидения «Новости».